Оце трекер одноосний з полярною віссю, яка нахилена під кутом. Фактично відповідає середньорічному руху сонця по небі. Цей трекер весь управляється таким блочок маленький. Оце зараз я покажу. Цей маленький блочок, він повністю управляє трекером. Цей блочок Sonyak Mini. Розробник Володимир з Кривого Рогу. І от тако, дивіться, тут зима в нас, а панелі чистенькі і так далі. Тому що він зранку паркується під кутом 30 градусів, скидує сніг. І вечором так само на заході має кут 40 градусів на заході від вертикальної осі. Це все керується отаким актуатором, який я проектував. Там мотор, це є від інвалідної коляски колесо. Буквально він не є потужний. Я описуюся 24 вольта 5 ампер. На шарико-гвинтові пари. Тут хід робочий 2,20. От там далі є в нас датчик вітру, який нам при сильних поривах складає паралельно землі. Конструкція була розроблена так, щоб... От зараз він їде собі. От, він сам собі включився, зараз підстроївся під сонце. Конструкція була розроблена так, щоб було опір вітру мінімальний. У нас тут пориви великі. Мінімальний опір вітру. І ще я змістив площини. Площини змістив, щоб проміжки було побільше для вітру. Так, знизу це швеллер. А зверху це навіть не S-профіль, це профіль 8x8 і на 3 розрізаний вздовж. Цей. Вісі обертання це звичайний шток від стойки автомобіля і два підшипники 20. І такі в мене тут три осі повертання, обертання. Жорсткість конструкції забезпечена оцим трикутником. От є три стовпа, що актуатор з них кріпиться. То жорсткість досить цей трекер вже працює рік без нарікань. Так що особлива подяка Володимиру за Sonyak Mini. Проста в конструкції, простий конструкції, підключення просте. От одно живлення йде 24 вольта, друге йде на мотор, а третє це від датчика вітру. От вся конструкція цей. Так що тут навіть забезпечує. 24 вольта я беру з цієї будівлі. Прямо по сіпу, і там в будівлі стоїть блок живлення 24 вольта, і там 2 акумулятори по 12, яке забезпечує автономну роботу протягом року, навіть якщо нема, наприклад, світло виключили, а пориви вітру збільшилось, так що, от така історія. Так що, от така конструкція, кому цікаво.